Повідомлення від директора НВК номер 10 Віктора Грищука розсилали батькам. У ньому зазначалося, що з 8 квітня ті учні, батьки яких відмовились від щеплень, не будуть допускатися до школи. Директор школи Віктор Грищук пояснює це так. Я в Фейсбуці звернувся до класних керівників, щоб вони зробили оголошення серед батьків, щоб по можливості більше вакцинувались. Чому? Тому що в нашій школі дуже велика кількість дітей захворює на кір. На сьогоднішній день 12 дітей. От після канікул вийшли, і вже дитина одна захворіла на кір. Директор запевняє, 8 квітня усіх без винятку учнів допустять до навчання. На заборону відвідувати школу немає офіційних документів. Заборони не буде, да. Це такий маленький, як то кажуть, крок, щоб ті батьки, які несвідомо, просто не хочуть, щоб вони все ж таки пройшли цю вакцинацію і спокійні були і батьки, і діти, і ми. До нас в школу приїхали представники медичного закладу, всі працівники, всі привилися, і нічого страшного тут немає. Хмельничанка Наталія Шмурікова щеплень дітям не робить. Вважає їх шкідливими. Каже, краще мати природній імунітет, ніж штучно створений. Я не хочу, щоб мене хтось змушував робити щеплення моїм дітям примусово. Що стосується здоров'я, слава Богу, обидві мої дитини здорові. Все гаразд, і не боюся я того, що вона там дитина моя на кір захворіє чи ще на якусь хворобу, тому що я спокійно до цього ставлюся. Абсолютно, і взагалі впевнена, що все в моїх дітей буде гаразд в плані здоров'я. Нагадаємо, на Хмельниччині 1 квітня оголосили початок спеціальної операції щодо захисту населення від кору, яка діятиме до 26 травня. В її рамках проводитимуть роз'яснювальну роботу з батьками та вакцинуватимуть дітей, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Спецоперація передбачає, по-перше, роз'яснювальну і комунікативну роботу, тобто спілкування з батьками, вихователями, вчителями. Вакцини придбані за бюджетні державні кошти, в нас їх достатньо. На даний час ми маємо в місті майже 3000 вакцин, яких достатньо для вакцинації. Недопуск дітей до школи є грубим порушенням їхніх прав і профільних законів, пояснює адвокат Сергій Гула. Закону України про запобігання інфекційним захворюванням чітко передбачений недопуск до дитячих закладів. Тоді як школи і дитячі садочки не є дитячими закладами, а освітніми закладами. Тому на сьогодні недопуск нещеплених дітей є порушенням цього профільного закону. Також це суперечить Конституції України, зокрема статті 53 про доступність освіти для кожного, додає адвокат. Нікому не може бути обмежено в праві на доступ до освіти. Окрім того, стаття 6, якщо я не помиляюсь, профільного закону про освіту чітко передбачає, що дитина в незалежності від стану здоров'я може відвідувати освітні заклади. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.